чекає цієї розмови. Олег Жданов до нас долучається. Пане Олеже, раді вітати. Доброго вечора. Добрий вечір. Передусім слухали звернення, і там підтверджується те, що і в день на брифінгові представники Генерального штабу казали, ми подекуди відступили, але два села повернули під контроль. Що відбувається на Донбасі сьогодні? Ну, на мій погляд, на Донбасі відбувається спроба зав'язати бої і зв'язати максимум зусиль Збройних сил України для того, щоб не дати можливості перекидати війська на інші напрямки, особливо на південний напрямок. Тому що ми, якщо ми подивимося на лінію фронту від Бахмута до Піски, то ми бачимо, що активність бойових дій на сьогоднішній день найсильніша. І от це наводить на думку про те, що вони намагаються сковати дії Збройних сил і відтягнути максимум зусиль Збройних сил України на цей напрямок. Авдіївка, яка там перспектива в окупантів? Чи є, скажімо, передумови говорити про те, що це місто може бути під загрозою якраз зараз захоплення? Ну, воно там дійсно вони просунулись на деяких ділянках навколо Авдіївки, але взагалі Авдіївка контролюється Збройними силами України. І на сьогоднішній день, як ви бачите, навіть ту ситуацію, яка сложилася в Пісках, ми вирівняли за рахунок резервів. І, на жаль, ми вимушені там застосовувати резерви. А, до речі, в самої Авдіївці там відбувалися дуже цікаві речі в плані того, що ми декілька разів відходили, противник заходив на наші позиції, потім ми його знищували артилерійським вогнем і повертали ці позиції собі. Тому на сьогоднішній день ситуація контрольована Збройними силами, і всі спроби штурмових дій от протягом останньої доби Збройні сили України відбили на цьому напрямку. Пане Олеже, логіку хотілося б зрозуміти загально. Тобто ви говорите про те, що намагаються зав'язати зараз бої на Донбасі російські військові. Це пов'язано із тим, що відбувається на півдні? Тобто, умовно кажучи, спроба відвернути увагу туди, да, там змусити нас підтягати от якраз свої резерви, про які ви говорите. Це, скажімо, блеф, да, те, що відбувається на Донбасі? Намагаються відволікти увагу від якогось більш важливого епізоду цієї війни? Чи намагаються вийти таки на кордони Донецької області? І тут цікаво, самі перекидають на південь, водночас зав'язують бої на сході. Чому? Дивіться, справа у тому, що вони намагаються прикрити основне перегруповувати. Зараз іде етап перегрупування, він закінчується вже. І вони зосереджують основні зусилля на півдні, на південно-бугському напрямку. Там основне угруповання формується на Криворізькому напрямку. Куди вони підуть, ми поки що достеменно не знаємо. Але з Донецького напрямку частково, точніше, з Запорізького частково на Південно-Бужський, з Донецького частково на Запорізький, тобто ж вони більш-менш рівномірно розподіляють зусилля від Харкова до Херсона, а на Херсонському і Криворізькому напрямку на Криворізькому напрямку вони зосереджують основні зусилля, збирають туди найбільш боєздатні частини в вигляді повітряно-десантних військ. Вони досі рахують, що це в них найбільш боєздатна частина Збройних сил. От. Але для того, щоб все це прикрити і відволікти нашу увагу, вони на одному з напрямків, вони обрали Донецький напрямок, вони створюють такі, ну я би сказав, ілюзію масованого наступу. Щоб ми кинулися зараз туди гасити пожежу, перекидати резерви і відвлікати увагу Збройних сил України. Ось такий зараз триває етап. Потім буде етап такого ж наступального дійства на всіх напрямках. Головний буде Криворізький, скоріш за все, тому що там більш боєздатні частини і найбільша концентрація російських військ. Другий напрямок буде Донецький, і третій напрямок буде Харківський. Ось виглядає на сьогоднішній день задум Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації.
Що ще хотіла уточнити перед тим, як ми підемо якраз по тих напрямках, які ви означили, і Харківський, і Криворізький, і на південь України подивимося, що там відбувається сьогодні. Для того, щоб оті пожежі гасити, про які ми говоримо на Донбасі, нам багато сил туди потрібно віддати саме зараз для того, аби зупиняти ворога. Тобто, плюс-мінус, це там скільки батальйонно-тактичних груп, звідки ми їх, да? Або ми їх переміщуємо, або це наші резерви. Тобто, що ми туди маємо зараз віддати? Ну, на сьогоднішній день ми підсилили тільки окремі ділянки на Донецькому напрямку. Решта сил і засобів, ну, наскільки я розумію, Генеральний штаб рахує, що вони здатні витримати ту навалу, яку готує для нас Російська Федерація. Що стосується Криворізького напрямку, то будемо сподіватися, що там Генеральний штаб теж розуміє ситуацію і розраховує на ті зусилля, які здатні на сьогоднішній день видати російські збройні сили. Ви не забувайте, що зараз зовсім інша ситуація. Вони хочуть зімітувати щось на кшталт 24 лютого. Три напрямки, можливо, чотири. Наступ з трьох напрямків, можливо, з чотирьох, можливо, ще й Запорізький буде. Але Збройні сили України на сьогоднішній день розгорнуті до повного штату. У нас є резерви. Ми отримали західне озброєння. А Російська Федерація, якщо ми казали тоді, скільки там 170 тисяч, це десь було до 200 батальйонно-тактичних груп, одночасно входило на територію України. Да? На сьогоднішній день від Харкова до Херсона у нас, ми рахуємо, що там десь близько 100-110 батальйонно-тактичних груп. Це майже вдвічі менше. От тому я говорю, що вирогідність там прориву або наступу в глибину, на якусь там глибину, вона фактично дорівнює сьогодні нулю. Але Російській Федерації треба створити от таку уяву масового наступу для того, щоб запропонувати нам перемовини. Я ще одне питання щодо Авдіївки і найближчих територій поставлю, але перед тим не можу не зреагувати. Трансляція нашої розмови, вітання зі Швеції, з Нью-Йорка, із Бердянська, зокрема, всі, хто нас дивляться. Спасибі вам за те, що з нами коментуєте, лишайте свої, власне, привіти. Звідки ви, будемо розуміти, яка у нас широка аудиторія, це максимально приємно. Що ж до питання, власне, до Авдіївки. Зазначали наші експерти вже, що територія, той напрямок, де фронт майже не рухався, він був стабільним за весь той час. Що цьому, власне, сприяло? Там наші потужні укріплені райони, тому що там, власне, фронт був довго, чи як це пояснювати? Саме так і пояснювати. Справа у тому, що от цю ділянку фронту ми готували до війни 8 років. 8 років там будувалися оборонні споруди. Ну, на жаль, з їхнього боку теж саме відбувалося. До речі, можливо, саме і тому ми сьогодні не застосовуємо там контрнаступальних дій або контрударів, тому що там лінія оборони дуже ретельно підготовлена і вона дуже міцна. От. Але ми там готували. І, до речі, дивіться, там лінія фронту майже не змінилася з 24 лютого. Я скажу так, що якщо б не прорив російських військ на півдні України, я маю на увазі угруповання російських військ з Криму, яке війшло, і фактично в найкоротший термін Маріуполь був в оточенні, то ми б всю цю лінію оборони від Маріуполя до Луганська ми би утримували і досі. Але, на жаль, такий фактор, що вони війшли з Криму і змогли так швидко захопити Азовське узбережжя, воно сприяло тому, що, на ділянці від Маріуполя там до Волновахи чи до Авдіївки, фактично, ми змушені були відступити і ця лінія оборони фактично не спрацювала. Пане Олеже, згадували ви вже про напрямок Запорізький, про Кривий Ріг, зокрема, яка там, скажімо, і особливість, можливо, розташування тих військ окупантів, які є на тимчасово окупованих територіях. Наскільки ми там зараз потужно представлені? Чи може ворог наступати і на Кривий Ріг, і на Миколаїв одночасно? Да? Чи це все одно
все одно напрямок наступу має бути один. Поясніть, які загрози у нас на Запоріжжі зараз присутні? Дивіться, ну, якщо ми говоримо про Кривий Ріг, про правий берег Дніпра, справа у тому, що, на мій погляд, російські війська на сьогоднішній день ні в коєму разі не підуть на місто, не підуть штурмувати якесь місто в Україні. Чому? Тому що вони це зрозуміли на Северодонецьку. Вони зрозуміли, що втрати будуть шалені, що міста і вони взяти не можуть. Тому якщо і буде спроба наступу, то вона, на мій погляд, може бути або в бік Вознесенська, або в найгіршому випадку – це в бік Нікополя. Але прорвати нашу оборону – це величезна проблема. От дивіться, ми сьогодні кажемо про те, що на правому березі у нас Росія накопичила десь близько 30 батальйонно-тактичних груп. Це десь близько 25 тисяч військовослужбовців. Але подивіться на ділянку фронту. Це від Криворізького напрямку до Херсонського напрямку. І ці 30 батальйонно-тактичних груп повинні бути роззосереджені по всій лінії фронту. І таких зусиль, як вони робили це в марті, в березні місяці і в квітні місяці, вони вже створити не можуть. Немає у них таких сил. Плюс ми контролюємо логістику угруповання правого берегу. Тому вони спробують наступати, так, я це не виключаю. Можливо, у них будуть на першому етапі якісь тактичні успіхи, але в перспективі, в оперативній перспективі, Збройні Сили України цілком здатні нанести ураження, зупинити ці спроби наступу і нанести ураження всьому угрупованню на правому березі річки Дніпро. Якщо ми говоримо про безпосередньо дії і певні, скажімо, там бої, певні зрушення, що стосується Запорізького напрямку, це яка часова перспектива? Як скоро ворог може перейти до того, аби там намагатися просуватися далі? Кінець цього тижня, наступний тиждень, за вашими оцінками, які дати слід взяти за основу, як такі, що може щось початися на Запорізькому напрямку? Ну, скажу так, з тих дат, які лунали, і з тих оцінок, які були проголошені, після 5 серпня протягом тижня. Ось так я скажу. Угу. Тобі ж десь з 5 по 12 серпня, можливо, вони будуть готові і розпочнуть от цю імітацію масованого наступу. Або інший варіант, я його теж не виключаю, що вони можуть просто перейти до такої глибокої оборони, почати будувати оборонні рубежі і становитися в глуху оборону для того, щоб утримати ті позиції, які вони мають на сьогоднішній день. Він менш ймовірний, більш ймовірний той, що вони спробують провести наступальні дії. Але от починаючи від завтрашнього дня і протягом наступного тижня. Ну і є питання щодо Мелітополя на цьому напрямку. Я тільки перед тим, власне, повторюся знову від глядачів, те, що надходить, прочитаю. Луцьк, Фінляндія, Херсонці в Німеччині, Кишинів, Азербайджан, Харків, Салтівський масив, Львів. Зараз з нами, всім спасибі за це, пишіть, долучайтеся. А вам же, пане Олеже, питання, власне, щодо Мелітополя. Колега ваш по цій справі, по військовому експертству, пан Снігирьов, коли йому запропонували, так розумію, обирати, яке місто буде основне на південному напрямку, коли буде контрудар наш, контроперація проти росіян, вибирав між Новою Каховкою та Мелітополем. Вибрав Нову Каховку. Ми до неї повернемося, коли південніше підемо. Але отут от питання, чому ж не Мелітополь? Що змінилося в його баченні стратегічному саме Мелітополя? Ворога має на увазі. Ну, дуже цікаво. Я би обрав Мелітополь. Чому? Тому що це вузол, транспортний вузол, як залізничний, так і автомобільний. Якщо володіти Мелітополем, то тоді Енергодар опиняється в повному оточенні і немає сенсу там штурмувати місто, а треба просто виснажити гарнізон і примусити його до здачі. А Нова Каховка теж вона з Мелітополя можна контролювати вогнем. Вогневим впливом контролювати Нову Каховку і дамбу, тому що ніхто не буде руйнувати дамбу, в цьому не зацікавлена ні Росія, ні
Україна. От і ми знаємо, які наслідки може це спричинити. І а контролюючи вогневим впливом, фактично можна можливо примушувати противника відходити від тих позицій, які вони займають. Ну, я в поясненні. Відповідно, Снігирьов пояснює, що відвоювання збройними силами розташованого на півдні Запорізької області Мелітополя не дозволить зірвати стратегічні військові та економічні плани агресора. Максимум це дозволить перерізати сухопутний коридор. Він же має на увазі, що основні цілі так званої операції, по суті війни, це так званий сухопутний коридор з Криму на територію окупованих районів Донецької та Луганської областей, ну і подача води, звичайно, до Криму. Себто, мовляв, Мелітополь тільки переріже коридор, а от Каховка, вже коли йдемо до півдня, більше значення має. От якщо оцінити саме позицію Нової Каховки з її ГЕС, з переправою, який справді може бути місто ключем до деблокади півдня? Дивіться, ну скільки експертів, стільки думок, тут така справа. Ну, на мій погляд, і навіть ота карта, яку ви зараз транслюєте, вона показує, що якщо вийти на Мелітополь, а потім просуватися на південь, то вся ця правобережне угруповання і угруповання військ на лівому березі опиняється в оточенні. Розумієте, ви виходите на Перекоп і на Чонгар і перекриваєте відступ російським військам до Криму. І що далі? Вони опиняються в повному оточенні. А з Мелітополя можна ще й розвивати наступ на Бердянськ і Маріуполь. Так що ми відсікаємо дуже велику частину і розсікаємо фактично угруповання російських військ навпіл. І на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, Мелітополь є більш ключовою. І він транспортна розв'язка, і залізниця, і автомобільні шляхи. Тим більше, що, бачите, від Мелітополя до Лиману там залишається дуже маленька відстань. І навіть контролюючи цю відстань вогнем, вогневими засобами, такими як артилерія і реактивні системи залпового вогню, ми фактично розсікаємо навпіл угруповання російських військ. А будь-яке розсічення, вона призводить до поразки. На південь ми, власне, вже пересунулося і питання, зокрема, щодо Херсона, Херсонської області. Зрозуміло, що для росіян це місто, воно стратегічно важливе, це єдиний обласний центр, який вони змогли взяти не тільки з 24 лютого, а взагалі з 2014 року, ну, окрім Донецька та Луганська. І втрата цього міста, вона, звичайно, зруйнує усі просто російські наративи. Питання у тому, що ми вже зазначали, і ви зазначали про те, що ті війська, які стягуються на південь, вони не схожі на підготовку до оборони і бажання убезпечити Херсон. І про тих самих десантників, яких ви згадували, що це річ радше схожа на певні підготовку до наступальних дій. Це може бути блеф, умовно кажучи, чи дійсно, ну скажімо, ми розуміємо, що якщо одна сторона готується до наступу, інша до контрнаступу, то, вочевидь, це ускладнює ситуацію в регіоні. Наскільки ми близькі до контрнаступу? Що ворог за тим, що ми спостерігаємо, планує зараз робити на Херсонщині? Дивіться, давайте так. Справа в тому, що правобережне угруповання і Херсонський, і Криворізький напрямок ми можемо контролювати вогневими засобами, навіть сьогодні. І коли закінчиться формування цього угруповання, далі наші Збройні Сили будуть просто намагатися максимально зруйнувати логістику цього угруповання. І тому у Російській Федерації просто може не вийти наступальна операція на цих напрямках. Просто не вийти, тому що не хватить ні пального, ні боєприпасів. Банально не хватить продовольства для того, щоб годувати 25-тисячне угруповання на правому березі. Це цілком в наших силах. Тому це ще під великим питанням про те, як поведе себе російська армія на правому березі Дніпра. Що стосується нашого контрнаступу, то тут головна проблема полягає в тому, що ми готові до контрнаступу, у нас просто не вистачає зброї. І все буде залежати від наших західних партнерів. Пам'ятаєте, як сказав пан Резніков після закінчення конференції «Ранштайн-4»? Він сказав, що ми не будемо оголошувати ті плани, які ми тут обговорили на цій конференції. Але для противника буде на полі бою неприємний сюрприз.
Я дуже сподіваюся, що він буде, і що він буде неприємний для противника. Чому? Тому що сьогодні ситуація виглядає саме так, як колись казав Вінстон Черчилль: дайте нам зброю, решту роботи ми виконаємо самі. Ось головна проблема контрнаступу – це дайте нам зброю в необхідній кількості. Ну, тут же ми, звичайно, спитаємо і про їхню зброю. Зокрема, в контексті, вже сьогодні ми згадували цю тему, але, звичайно, що варто про це говорити. Складів у них менше, шляхів підвозу і переправляння менше. Умовно, ще низка наших точних ударів, комплект буде на нулі. Скористаємося цією нагодою? Вона настане, чи вони знайдуть резерви? Ні, вони не знайдуть вже резерви. Зверніть увагу, що вже з Російської Федерації не приходять танки Т-90, не приходять танки Т-72Б3, не приходять танки Т-80БВМ. Немає їх вже, вони закінчилися. І тому на сьогоднішній день, да, у них ще боєприпаси, вони можуть там везти ешелонами, але проблема їх зосередження і проблема їх транспортування на вогневій позиції. Ми створили дуже велику проблему в цій логістиці для російських військ. Проблема доставки палива. У них на сьогоднішній день йде деградація в плані якості техніки. У них йде порушення систем логістики завдяки нашому вогневому впливу. От. І оці чинники можуть сприяти тому, що боєздатність частин на передньому краю буде знижуватися. І ми це будемо відчувати в ході ведення бойових дій. І наше завдання буде або виснажити максимально противника для того, щоб він був готовий або відступати, або здаватися, або нанести йому таке вогневе ураження, коли він відмовиться від подальшого спротиву. От, власне, а якщо в нього не стане у ворога, власне, загалом кажемо так, зброї, не стане чим відбуватися, не стане чим бити, чим одразу втече і будемо гнати, чи людським ресурсом спробують взяти по метриках і тенденціях Жукова і же з ними? На жаль, війною в Російській Федерації керують не політики, а точніше не військові, а політики. І да, дійсно, Путін буде воювати до останнього росіянина. І вони будуть намагатися заткнути дірки саме особовим складом з будь-яким озброєнням. Тому треба бути готовим, тому що офіцерський склад буде гнати солдат на убой, як гарматне м'ясо. Заберу твого хліба трошки і подивлюся, хто ще відписався у трансляції з наших глядачів. Це, власне, Ізраїль разом із нами на зв'язку, Мелітополь чекає Збройні Сили України, Мюнхен, Одеса, Франкфурт на Майні, Южноукраїнськ, Миколаївська область. Ми бачимо, що наша географія – це і Україна, і увесь світ, і дуже приємно, що дивитися. І апостроф ТВ, що довіряєте Олегу Жданову. Пане Олеже, питання наступне. Якщо не лише про Херсон, а ще про одне місто, яке потерпає на півдні України від, зокрема, і ракетних обстрілів, дуже часто про Миколаїв. Чи може він бути під загрозою? Чи може безпосередньо із району Херсона ворог сунутися туди, а не тільки там на запорізький напрямок? І Миколаїв, наскільки надійно у нас зараз захищений? Давайте так. Одразу скажу ні. Не може. Поясню чому. Тільки у мене прохання для наших глядачів. Не треба зараз в коментарях писати, в якому місці, в якої якості знаходяться оборонні позиції Миколаєва. Але скажу так, що місто в інженерному відношенні 100% підготовлено до оборони. І якщо російська навала в березні місяці, коли вони мали найбільший бойовий потенціал, не змогла взяти Миколаїв, то на сьогоднішній день говорити про те, що вони візьмуть Миколаїв, це, ну, я би сказав, просто недоречно на сьогоднішній день. Так що єдина проблема міста Миколаєва – це артилерійські і ракетні обстріли, які тривають щодня. На жаль, на сьогоднішній день протидії цим обстрілам у наших Збройних сил немає. Ми сподіваємося, що ми отримуємо там
в серпні місяці або в вересні місяці протиракетні системи, і Генеральний штаб розставив їх так, щоб максимально унеможливити ці обстріли. Але я хочу попередити, що ефект буде, але не такий великий. Справа в тому, що до Миколаєва, до Харкова, до Нікополя дістають реактивні системи залпового вогню Російської Федерації. А проти таких систем, на жаль, у нас немає зброї або систем протидії. Власне, коли кажучи про обстріли, так там от і в Миколаєві, і в Харкові фіксували, що стріляють переробленими С-300. Про що це свідчить? Яка мета такого обстрілу? Це свідчить про те, що ракет не вистачає, високоточних і крилатих ракет не вистачає. І Росія, ну, але вони заздалегідь готувалися до війни. До речі, вони придумали це перероблення ракет ще в 18-му році. Вони його випробували і почали встановлювати на ці ракети. Справа в тому, що С-300 – це була основна система ще з радянських часів. І тому, я так розумію, що там арсенал ракет до них просто шалений. От, які обчислюються не одною тисячою одиниць. Тому вони використовують оці перероблені ракети. Вони мають дуже низьку точність, вони в основному діють осколково-фугасні і менше руйнувальна, більше уламків в ході вибуху таких ракет. От. І вони їх починають використовувати в якості ракет класу «Земля-Земля» для нанесення нам ракетних уражень. На жаль, так. Важливо нам розуміти, от в контексті того, про що ми говоримо півгодини, і там намагаються якісь резерви свої перекидати, намагаються провокувати на Донбасі бої. Тобто фронт рухається, він такий, він досить, в принципі, жвавий. У порівнянні, мені здається, з останніми кількома тижнями, от після подій на Луганщині, трошки наче було тихіше. Менше з тим, це... От якраз те, про що ми говоримо. Це провокація більше може бути? Чи нам геть всюди потрібно бути готовими? Скажу так, що дійсно бойова активність, вона зростає. Ви абсолютно вірно зауважили. Вона зростає, але це не ілюзія і не обман. Справа в тому, що Російська Федерація дійсно готується до такого ривка. Він, можливо, буде останнім для російської армії. Чому? Тому що для того, щоб зібрати другу хвилю і наступну хвилю для наступальних дій Російської Федерації, вкрай буде потрібна оперативна пауза. Причому не просто оперативна пауза, як затища після Лисичанська, да, коли вони взяли, а оперативна пауза з припиненням вогню. Вони, до речі, тому і намагаються нас залякати і посадити за стіл перемовин, що їм потрібно, щоб перегрупуватися і підготувати резерви, їм потрібно припинення вогню. Плюс їм потрібно провести ті референдуми, які вони анонсували, а проведення референдуму можливо тільки під час припинення вогню. Чому? Тому що в період ведення активних бойових дій вони не зможуть легітимізувати ці референдуми даже на території Російської Федерації, даже для росіянина. Вони не пояснюють, як можна було проводити референдум, коли йшли бойові дії. Тому це не обман, це реальне зростання бойової активності на всій лінії фронту, і нам треба було бути готовим по всій лінії фронту для опіру тим активним бойовим діям, які сьогодні поступово розпочинає Російська Федерація. Пане Олеже, чи коректно буде говорити про те, що ми підходимо до розв'язки цього етапу? Тобто, умовно кажучи, від того, як розгортатиметься ситуація зараз у найближчий час, буде залежати, хто ось цей матиме імпульс наступальний надалі, на чиєму боці буде ініціатива. Тобто це може бути ось той самий перелам, якого ми чекаємо з 24 лютого на фронті? Так, абсолютно вірно. Це буде закінчення переламного етапу. І по ітогу цієї битви ми будемо розуміти, в якому стані знаходяться Збройні Сили Росії, в якому стані знаходимося ми з вами і яка у нас перспектива. Це дійсно закінчення цього переламного етапу в цій війні. Власне, звідси ще до однієї теми. Коли ми говоримо про те, що Росія буде чинити удари,
про зброю, яка в неї ще є, яка ще не застосована. Ну, бодай про циркони, якими Путін почав лякати. Вони існують, вони є, що вони можуть? І що ще в Росії може бути застосоване проти нас, ну, крім ядерної зброї, звичайно, котре ми ще, можливо, мало бачили в роботі. Наші вояки і воячки мало бачили на фронтах буквально. Ну, дивіться, ракета «Циркон». Справа у тому, що це, як кажуть, нове, це добре забути старе. Ракета «Циркон» розроблялася ще в Радянському Союзі. І колись Радянський Союз відмовився від цієї ракети за її неперспективністю. Вона а потім Росія її різко побачили? Чи, ну, от я не розумію, як, чому міняються погляди? Ні, Росія, дивіться, Росія за рахунок того, що у них не вистачає, я би так сказав, креативу і новітніх ідей, вони дістають з полок оці старі папки і починають відновлювати ці наукові розробки щодо вироблення цих ракет. Так з'явився, до речі, як вони кажуть, літак п'ятого покоління Су-57, але він не відповідає повністю, тому що він не високоманеврений літак. Він не може здійснювати фігури вищого пілотажу, особливо на місці. Він повинен тільки летіти. Справа у тому, що вони відновили програму «Циркон». Да, це гіперзвукова ракета з дальністю пуску, ну, по різним джерелам інформації, від 400 до 1000 кілометрів. До речі, вони досі не визначились з тактико-технічними характеристиками цієї ракети. На мою думку, вона йде шляхом танку Т-14 «Армата», який чотири роки їздив по Червоній площі, і в результаті, якщо я не помиляюсь, то в березні поточного року проєкт «Армата» був остаточно закритий в Російській Федерації. Те ж саме відбувається і тут. За деякою інформацією інсайдерських джерел з Сполучених Штатів Америки, десь три роки тому було виготовлено 20 одиниць в металі для випробувань. Тоді було зроблено декілька пусків, і зараз зроблено там, по-моєму, один чи два пуски. Але перспективи на сьогоднішній день ми не знаємо. Наскільки успішні ці пуски, наскільки ця ракета готова до промислового виробництва. Тобто це державні виспити, це ще не ракета. І коли Росія каже, що вона погрожує цією ракетою Лондону, то в мене питання, як вони її довезуть до того місця, звідки вона дістане до Лондона. Якщо у неї дальність, навіть якщо взяти максимально 1000 кілометрів, то її треба довести ще до цього кордону, щоб вона потрапила у Лондон. Так що, знову ж таки, ми стикаємося з спеціальною інформаційною операцією, яку проводить Російська Федерація. Ну, дуже нагадує Гітлера весною 45-го року, який чекав кожного дня, чекав зброю возмездія, яка переломить хід війни за один раз, за один день. Мені щось нагадує, на думку приходить саме ця мисль. Ну, продовження, власне, циркони і те, що вони флоту постачатимуться, пролунало в новому городі Руської Слави, куди перенесли, власне, свято мореплавців з нашого Криму. Зрештою, забралося воно до російського Петербурга, і там же Путін говорив про цю нову морську доктрину країни. Що в ній такого важливого для нас? Які основні якісь ризики, деталі, на що треба звертати увагу? Ви знаєте, я би розглядав цю доктрину не в контексті, що важливо для нас. Справа у тому, що доктрина носить світовий характер, доктрина носить геополітичний характер. І там погроза всьому світу. Росія в цій доктрині заявляє права на більшу частину світового океану. І вони хочуть контролювати світовий океан, особливо арктичні води і таке інше. І ця доктрина повністю наступальна. Вона не передбачає ніяких оборонних дій. І вона не передбачає поступків або компромісів з іншими світовими морськими державами. Я так сказав, не світовими, а морськими державами. Тому тут для нас, я би сказав так, що якщо ми приєднуємося до цивілізованого світу, то це, да,
це воєнна загроза на в акваторії будь-якого морського басейну, чи Чорноморського, чи Середземноморського, чи Атлантичного океану, чи Тихого океану і будь-якого іншого. Тому для нас це загроза і це прямий виклик з боку Російської Федерації. Пане Олеже, якщо вже від фронтів переходимо до питання і соціальних, і певною мірою, можливо, навіть і політичних, питання ось у чому. Я бачила, що на Ютубі ви вже пояснювали, чому за 5 місяців війни жодна країна не оголосила війну. Україна цього не зробила, тому що фактично стала б тоді країною-агресоркою, де західних партнерів ставилось питання про те, чому фактично ці партнери і спонсорують, і озброюють країну-агресорку. Для Росії зрозуміло, це страх на повну мобілізації, так чи ні? Чи може це статися за будь-яких умов? За яких умов? Так? Тобто або Україна, або Росія на такий крок може піти? Ну, дивіться, ми не підемо на цей крок за проханням наших партнерів. Російська Федерація не може із економічних питань і знов таки за позиції західних партнерів. Коли це може статися? Ну, якщо, допустимо, Росія нападе на НАТО. Чого, ну, навіть уявити в страшному сні на сьогоднішній день неможливо. От коли Росія з НАТО піде на пряму конфронтацію, да, тоді можливо в Російській Федерації оголосять стан війни. Тоді країни НАТО будуть змушені оголосити стан війни. Але я сподіваюся, що такого не станеться. Ну і в принципі вірогідність такого події фактично на сьогоднішній день дорівнює нулю. Тобто так і триватиме та прихована мобілізація, це наскільки зменшує, скажімо, потенціал цієї живої сили зібрати. Якщо мобілізація прихована, то ну ми ж з вами згадували, що навіть ці росіяни на фронті собі ноги прострілюють, щоб повертатися. Ну а якщо ти ще на фронті не був, то що, Росії нема де сховатися? Думаю, що в принципі можна якісь схеми вигадати. Ця прихована мобілізація, наскільки вона знижує ось цей особовий потенціал Росії? Ви знаєте, судячи з економічного стану Російської Федерації на сьогоднішній день, то я би сказав так, що для нас оголошення загальної мобілізації в Росії це було би свято. Поясню чому. Тому що якщо вони призовуть 17 мільйонів військовозобов'язаних, це так оцінюється, приблизно оцінюється російський мобресурс, то вони би схлопнулись за 2 дні. Стільки людей прогодувати, переодягнути, озброїти, поставити до строю і утримувати, вони просто фізично би не змогли. Але, на жаль, такого, я так розумію, не станеться, тому що, скоріш за все, в Росії те ж саме і розуміють. Для них самий вигідний варіант – це оця прихована мобілізація. Але вона теж дає, починає знижуватися і дає збої. Фактично, кожного дня ми спостерігаємо зниження активності. Подивіться, що вони роблять. Вже вони не викликають в військомат там молодиків, які недавно відслужили або пройшли гарячі точки. Вони всі вже поприходили до військомату, бесіду провели, хтось відмовився, хтось погодився. А зараз вони кидаються на що? На формування добровольчих батальйонів. А туди йде хто? Туди йдуть 50+. Молодь туди не йде, тому що молодь розуміє, що таке війна, і молодь розуміє, що таке західний спосіб життя і рівень життя. І вони, дивлячись в інтернет, в гаджети свої, вони хочуть жити так, як на Заході, а не так, як вони сьогодні живуть в Російській Федерації. За винятком там великих міст типу Санкт-Петербурга і Москви. Тому я думаю, що ситуація, статус-кво, такий, який є на сьогоднішній день, він залишиться. Росія буде збільшувати грошове утримання для цих добровольців, Росія буде поліпшувати умови для цих добровольців. До речі, вони новий спосіб вигадали. Вони блокують рахунки людині, і людина, коли звертається до банку, їй пропонують прийти на співбесіду в банк, щоб вирішити проблемні питання. Вона приходить, там її зустрічають представники військомату. І починається шантаж, прямий шантаж. Як ви думаєте, така людина буде мотивована воювати
в Україні. Да, вона може погодитися під тиском підписати контракт, але коли ця людина опиниться в Україні і попаде під перший вогневий вплив Збройних сил України, я думаю, бажання воювати в неї відпаде одразу. Ну і тут, звичайно, про Білорусі їхнє бажання воювати. Я з чого розпочну? У нас завжди є запитання, чи є сенс досі зберігати дипломатичні відносини, бо, мовляв, інші країни от повизнавали так звані республіки, то ми з ними розірвали відносини. Пан Кулеба, міністр закордонних справ, знову напередодні коментував, назвав, що якщо армія зайде на територію України, розірвемо. Використання території Білорусі Росією та ракетні пуски звідтіля, мовляв, виходить тоді недостатні. Ви як до цього ставитеся? От треба чекати? Моя думка така, що треба розривати. Розривати чому? Тому що Білорусь повністю, не то, що вона надала свою територію для вторгнення. Білорусь забезпечила, в повному обсязі забезпечила діяльність Збройних сил Російської Федерації на своїй території і забезпечувала війська Російської Федерації щодо ведення бойових дій на території України. Тому, на мій погляд, треба було так же, як і з Росією, одним розчерком пера, як то кажуть, треба було розірвати дипломатичні стосунки і показати на наше відношення до Республіки Білорусь. Коли там зміниться влада, це зовсім інше питання. Ми будемо тоді сядемо за стіл перемовин, можливо. Та точно так же, як в Російській Федерації, ми кажемо, якщо там влада зміниться, то можливо ми сядемо і зможемо дипломатично домовитись з ними. Але на сьогоднішній день Білорусь, на мій погляд, воює в повному обсязі. Тим більше ми знаємо, що добровольці з Білорусі воюють в лавах Збройних сил України в якості найманців. Тим більше ми знаємо, що диверсійно-розвідувальні групи заходять, знову ж таки, правда, російські, але з території Білорусі. Так що на білоруських літаках літають російські пілоти, тренуються і можливо, приймають участь в нанесенні ракетних ударів по нашій території. Тому я рахую, що Білорусь є повноцінною учасницею цієї війни, і хоча б дипломатичні відносини, але з Білорусію розірвати необхідно. Ну і ще одна тема вже з-за кордону, але така з підтримки. Ми в свій час підтримали Північну Македонію у 2001-му. Македонія тепер, хоч можливо, не такою свіжою технікою, бо це та, що ми передавали, але ж повертає, це такий дружній жест робить. От, власне, ваші спогади цікаво про 2001-й. От ви відстежували той конфлікт? Як тоді посприяла Україна? І от, зокрема, ці 425, це яка підтримка зараз нам? Наскільки велика? Дивіться, будь-яке озброєння в будь-якої кількості для нас є підтримкою. Чому? Тому що у нас немає, на сьогоднішній день у нас немає власних резервів. Ми воюємо з коліс. Все, що дали, все йде в бій, все йде на передову. Тому будь-яка підтримка для нас дуже важлива. Яким озброєнням, я би так сказав, що якщо воно технічно справне і здатне виконувати бойові завдання, то треба брати і не вагатися. Що стосується Македонії, то я на той час був в лавах Збройних сил України. Я дуже гарно пам'ятаю. До речі, я був в Головному управлінні ракетних військ і артилерії. І саме ракетні війська і артилерія допомогли Македонії тоді утримати владу від спроби державного перевороту. Ми надали їм артилерію. Пане Олеже, на сам кінець хочу вас запитати. Мене особисто це питання хвилює, думаю, багатьох українців у контексті того, що цього року, принаймні, буде точно не так, як минулого. Минулого це був величезний, мені здається, просто шикарний парад на День Незалежності. І тоді ще летіла мрія, і це було велике свято для усіх українців. Воно таким залишиться після того, як свою незалежність ми виборемо, хоч і складно, хоч і потом, і кров'ю, і жертвами, які поляжуть за ту незалежність. Але цього року на День Незалежності припадає ще й рівно півроку від початку повномасштабного вторгнення. У цьому контексті виникає питання, знаєте, не хочеться і паніки розганяти, але хочеться бути готовим до усього. Росія вдаватиметься до певних провокацій 24 серпня, на вашу думку? Ну, а скажіть мені, чим нас можна сьогодні здивувати?
От яка сьогодні ще провокація не здійснена з боку Російської Федерації? Який геноцид або військовий злочин не створила Російська Федерація на нашій території на сьогоднішній день? Тому я думаю, що наше суспільство, вона просто загортається як сталь в цій війні, і нас здивувати і або налякати вже нічим не можна. Не ракетними обстрілами масово, нічим. Тому будемо відмічати День Незалежності тихенько, і головна проблема, головне завдання цього дня буде, не треба, до речі, от я хотів би, щоб не наше політичне керівництво ні в якому разі не почало там до свята якісь влаштовувати подарунки. Тому що війна – це окремий процес, який неможливо в повному обсязі керувати їм і передбачати. Війна постійно вносить корективи, тому що ми не знаємо планів противника. Тому повинно все йти своїм чередом. Буде 24 серпня, поздравимо один одного зі святом, а вже коли буде перемога, тоді відсвяткуємо все разом. І День Конституції, і День Державності, і День Незалежності. Головне таки вибороти цю перемогу, тому що якщо буде перемога, то будуть ці свята. Якщо не буде перемоги, то цих свят не буде вже ніколи. Тому просто зустрічаємо свято як календарний день і пам'ятаємо, що це наше свято Дня Незалежності. А Збройним силам будемо бажати наснаги і сил для того, щоб вибороти перемогу цій війні. Безперечно. Ну і наостанок, пане Олеже, при вас. Одна тільки трансляція Ютубу – це понад 11 тисяч глядачів, що приємно на цей вечір. І міста традиційно – Італія, Кривий Ріг, Миколаїв, Варшава також шле привіти. Крім того, що тут бачимо, зокрема, от губляться мої очі. І знову Італія. Компліменти вам. Так само додаються українські міста в спискові, і так само з окупованих територій пишуть, що чекають, зокрема от з Донецька пишуть, що чекають повернення. Швеція пише, і не одна Швеція, до речі. Словом, чудова географія зібралася. Це означає, що наша робота важлива, і ваша робота важлива, і ваша присутність у наших ефірах у тому числі. Дякуємо, пане Олеже. Олег Жданов, військовий експерт, був разом з нами на прямому зв'язку. Спасибі, завжди, завжди раді бачити вас в ефірі. У цій порі традиційно Валентин Бадрак разом із нами, директор Центру дослідження армії конверсії та роззброєння, і наш колега та ведуча